Стежать за кожним у Росії запровадили моніторингову систему «Профілактика», яка за допомогою штучного інтелекту збирає, аналізує інформацію про підлітків у мережі. Особлива увага українським дітям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Як сучасні технології перетворилися на зброю в руках окупантів, які ще цифрові методи застосовує загарбник для поширення власної пропаганди, розкаже Даніїл Снісар. Епоха штучного інтелекту. Нейромережі стежать за нами звідусіль. Ми самі даємо величезний масив даних. Як технології перетворюються на зброю в руках ворога? Росія використовує ці всі інструменти, і вона зробила великий прогрес. І як змусити навіть Медведєва визнати любов до України? За вами величайший полководець Степан Бандера. Про все це далі. Кремль взявся за патріотичне виховання підлітків і вибрав для цього сучасні інструменти. Шпигунство, незаконне стеження, збирання і зберігання особистої інформації та навіть втручання у приватне життя дітей. Це все цілком легально працює на болотах. Ба більше, кожна українська дитина, яка живе на тимчасово окупованих територіях або яку проти волі вивезли за поребрик, зараз під пильним оком великого брата з балалайкою, у руках якого штучний інтелект і алгоритми. На всіх, хто потрапив під моніторинг у профілактиці, заводиться окрема картка з фото, адресою та телефоном конкретного підлітка, з докладним аналізом його соцмереж, аж до підрахунку коментарів, лайків і репостів. У результаті такого аналізу кожній дитині надається коефіцієнт деструктивності та коефіцієнт опозиційності. Профілактика – комплексна програма російського уряду, яку розробили на основі технологій нейромереж для ідентифікації дітей потенційних зрадників Великої Родини. Про це пише російське видання «Медуза». Платформу спеціально запровадили для передовсім окупованих територій, щоб виявляти проукраїнську молодь. Не лише діти та не лише в окупації. Сьогодні Росія задіює увесь наявний арсенал алгоритмів для стеження фактично за кожним із нас. Ми самі даємо величезний масив даних, починаючи від просто зв'язків людей, їхні контактні дані, до геолокації, до тих матеріалів, які ми пересилаємо через месенджер, бо воно все зберігається на сервері. Цілі, в яких ворог охоче використовує ці дані, безліч, а ось постраждати може і репутація, і гаманець. Окреме місце тут відведене дипфейкам. Під ударом будь-хто. Ваше обличчя можуть використати і для пропагандистських відео, і для монетизації, або для всього відразу. Знайомтеся, це Ейпріл, а це Наташа. Вони обидві росіянки і обидві працюють на китайському інтернет-ринку, агітуючи за зближення Москви з Пекіном. Та є одне але – ці дівчата – витвір дипфейку. А це Ольга, українська блогерка, яка навчається у США. Каже, була приголомшена, коли підписники почали надсилати їй повідомлення з покликанням на акаунти в китайських соцмережах. А там дівчата з її обличчям просувають відверту пропаганду. У сотнях відео, які я переглянула, більшість клонів розповідають про важливість підтримки економіки Росії. Мене як українку це обурює. Поки моя родина рятується під час повітряних тривог, Росія атакує Україну, я бачу свою копію, яка співчуває Росії. Майже 40 тисяч акаунтів використали згенероване штучним інтелектом обличчя Ольги для просування пропагандистських наративів і продажу російської продукції в Піднебесну. І наразі лише кілька десятків із них дівчині вдалося заблокувати. Росіяни завжди пам'ятатимуть і цінуватимуть Китай, поки всі інші віддаляються від Росії. Лише Пекін допомагає. Вони дійсно можуть становити небезпеку, особливо коли відтворюється на маленьких пристроях, де не сильно видно оце втручання, де не сильно видно пікселізацію, де не сильно видно, скажімо, не те, що щось не так з губами. І воно, очевидно, може грати і впливати на ту чи іншу аудиторію. Протягом 2 років повномасштабної війни російське ІПСО неодноразово просувало дипфейки для дискредитації перших осіб і дестабілізації ситуації в країні.
Якщо ми пригадаємо, які були перші діпфейки на самому початку повномасштабного вторгнення, пам'ятаєте, тоді з Зеленським був діпфейк, він на фоні такого банера в офісі президента начебто стоїть і закликає скласти зброю. І там, ну, видно було, що голова, ну, зовсім наче приклеєна, вона погано повертається. І те, що зараз вони роблять, наприклад, там один із найсвіжіших фейків із Даніловим, який був, це уже зовсім іншої якості робота, зовсім іншого класу. Для того, щоб створити діпфейк, не потрібно володіти спеціальними навичками. Ринок пропонує десятки навіть мобільних застосунків для створення подібних відеозображень. Для того, щоб почати роботу, нам потрібне відео з нашим персонажем, якого ми будемо генерувати. Це Дмитрій Медведєв. Згодовуємо його нейромережі. Нейромережа на ньому навчається. Вона дивиться, як рухаються губи і намагається зрозуміти оці от всі нюанси. Кілька кліків, 10 хвилин часу, і ось Дмитро Медведєв уже союзник України. Сегодня я обращаюсь к украинцам. Братья, на самом деле я болею за вас. Годами Кремль убивал Россию, пытался удовлетворить свои имперские амбиции за счет великой нации украинцев. Боритесь до конца и не верьте Путину. С вами Бог, с вами сила, за вами величайший полководец Степан Бандера. Победа будет за вами. Слава Украине! Та навіть найякісніший дипфейк можна відрізнити від оригіналу. Для цього навіть спеціальні програмки є. Необхідно звертати увагу на міміку, якість відео і рухи обличчя у кадрі. Даніл Снісер, Богдан Савруцький, Олександр Кругліков. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.